Тут проходили бойові дії, тут наші хлопці вибивали росіян, тому тут дуже багато боєприпасів, які не розірвались, дуже багато набоїв, які пошкоджені. Станція 25 метрів, йдемо уступом, слідіть за тим, щоб сильно не приближатися друг до другу. Дивимося в траві протипіхотку. Помічаєте ленточками всі вибухонебезпечні предмети, по рації докладуйте. Міни ТМ-62. Працюємо тут задля того, щоб люди не підривались на вибухонебезпечних предметах, бо активно йде посівна, вже уборка йде, зимих сортів, які були посаджені раніше на тих полях, що вже розмінували. Дуже всього багато тут землі, тому підриваються трактора вже, то що ми бачили, вже другий підрив трактора на партизанковій міні. А от це на трактор. Ще один тракторист родився в рубашці. Сьогодні знайшли міни ТМ-62М протитанкові, знайшли російський ПТРК «Корнет», також знайшли РПГ-26, ВОГ-17М, стрілкові набої, «Нурси», неуправляємі ракетні снаряди вертолітні. «Нурс» з бойовою частю. Це все було знищено. Залишіть готовність. Готов. Ініціювати запальну трубу. Плюс. Ініційовано. Плюс. Група відпрацювала добре, зробили роботу, будемо продовжувати так само. Все, пацани. Давайте побачимося. Слава Україні!